Вечір добрий, четвер, 29 жовтня на календарі. Передостанній робочий день тижня поточного. В ефірі інформаційна служба телеканалу «Миколаїв». В студії Павло Москальов. Вітаю вас і традиційно насамперед про основні події стисло. У Миколаєві досі не можуть оголосити, хто переміг у перегонах за крісло міського голови або вийшов у другий тур. Виявляється, програма підрахунку голосів у ТВК дала збій. Превентивне виховання молоді, підготовка робітничих кадрів та майбутня реорганізація професійно-технічних навчальних закладів. Засідання колегії обласного департаменту освіти, науки та молоді. Виставою «Дерев'я умирають стоя» Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру в місті Ніжині Чернігівської області відкрили 11-й міжнародний театральний фестиваль жіночої творчості імені Марії Заньковецької. Подробиці далі у випуску. А тепер про це та інше більше. Уряд встановив соціальну норму в розмірі 1200 кубометрів на весь опалювальний сезон. Це 6 місяців. Про це Арсеній Яценюк повідомив на зустрічі членів уряду із представниками пікетувальників під Кабінетом міністрів. Також було прийнято рішення, що в лютому наступного року буде здійснено контроль реальних витрат газу населенням для опалення та оцінена необхідність збільшення соціальної норми в разі холодної зими. За результатами перших 4 місяців опалювального сезону, ми зведемо повністю всю статистику по країні. Якщо ми побачимо, що була холодна зима, що температура низька, і що реально людям не вистачає цієї соціальної норми, ми ж не вороги українському народу. Ми переглянемо цю соціальну норму. Зараз ми даємо люфт для того, щоб людина знала, у неї є 1200 кубічних метрів газу на опалювальний сезон. Чим більше вона економить, тим більше у неї можливості отримати дешевший газ. Якщо за результатами перших 4 місяців ми бачимо, що цього не вистачає, значить ми будемо приймати рішення про підняття цієї соціальної норми. Крім того, глава уряду підписав постанову, якою спрощує перерахування субсидій за житлово-комунальні послуги на зимовий період. Воно буде здійснюватися в автоматичному режимі без подачі повторних заявок. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаєві досі не можуть оголосити, хто переміг у перегонах за крісло міського голови або вийшов у другий тур. Причина – програма для підрахунку голосів городян на виборах у ТВК дала збій. Три територіальні виборчі комісії досі не подали контрольних протоколів за підсумками голосування. У комісіях це пояснюють технічними проблемами. Контрольні протоколи усі ТВК мали подати ще 27 жовтня ввечері, але до вечора 28-го Заводська, Ленінська і Центральна районні територіальні виборчі комісії не могли цього зробити. У Ленінській ТВК виникли технічні проблеми з принтером, у Центральній вирішили уточнити отримані дані. 128 раз вводилась інформація в комп'ютер, 128 раз повторялась різна інформація в різному контексте, то есть цифры одни, цифры другие, где-то единичка, где-то нолик. Компьютер делал такое. Он, конечно, точная машинка, но там где-то нажали не тем пальчиком, не на ту клавишу. Дані програми та вибіркові перевірки даних вручну відрізняються. Різним виявився і результат. При этом рабочем счете выяснилось, что как бы не все складывается так, как показывает электроночка. Поэтому начали вводить уже совсем все правильно, все еще раз вводить в эту электронную базу. И вот с электронной базой случилась какая-то непонятность. У нас, во-первых, закончилась краска в принтере. Своими силами нашли новый принтер, но он печатает полосами. То есть приезжал город, забрал у нас образец протокола распечатанного, чтобы они видели, что у нас с дефектами печатает принтер. И они сказали, что... дадуть нам либо добро, либо ні, що взагалі це ж офіційний документ, він має виглядати як би подобаючому виді. Також в Ленінській ТВК нарікають на антивірус, встановлений на комп'ютері, який, мовляв, не дає нормально порахувати голоси виборців у спеціальній програмі. Згідно ж із попередніми паралельними підрахунками, лідерство тримає кандидат від опозиційного блоку. А от хто стане його суперником у другому турі, кандидат від самопомочі чи поки що чинний міський голова Миколаєва можуть вирішити кілька десятків голосів. У своєму блозі в Фейсбуці голова облдержадміністрації Вадим Меріков закликав голів проблемних ТВК врешті-решт прозвітувати про результати, а в разі виникнення перешкод – звертатися до відповідних органів. «Я переконаний, що всі демократичні сили повинні об'єднатися в другому турі», – написав він. «Тільки так можна отримати перемогу над кандидатом від партії регіонів – опозиційного блоку», – додав Вадим Меріков на своїй сторінці. Тим часом патріотично налаштовані миколаївці вирішили поєднати зусилля для того, щоб не допустити колишнього регіонала Ігоря Дятлова до управління.
управління містом. Для координації своїх подальших дій вони провели збори. Ми повинні зробити все для того, щоб об'єднатися, для того, щоб забити во всіх, які там діла є вдома, на роботі або ще. Ми повинні, як говориться, протягнути друг другу руки і не допустити реванша ні опозиційного блоку, ні бувших комуністів. На зборах ухвалили рішення створити ініціативну групу, яка координуватиме подальші дії миколаївців, котрі не бажають допустити опозиціонера Ігоря Дятлова в крісло мера. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. За уточненими в міському ТВК даними, станом на 18 годину 29 жовтня попередні протоколи із Ленінської, Центральної та Заводської територіальних районних виборчих комісій не здані. Причини – ті самі – перерахунок голосів вручну і зламаний принтер. Тим часом в обласній ТВК до цих пір не бачили протоколів із Первомайського, Вознесенського, Снігурівського, Березнегуватського та Миколаївського районів. Останній термін подачі протоколів спливає 30 жовтня о півночі. Превентивне виховання молоді, стан підготовки робітничих кадрів та майбутня реорганізація професійно-технічних навчальних закладів. Ці та інші питання розглядались на плановому засіданні колегії обласного департаменту освіти, науки та молоді. Як виявилось, превентивне виховання молоді в нашому регіоні ведеться на дуже низькому рівні. Протягом останніх 2 років у деяких районах області проводили повномасштабне дослідження. Поведінку, адаптивні звички та розваги молоді 16-21 року зафільмовували та документували. Приємного мало, більшість молодих людей палить, вживе спиртні напої і навіть не знає елементарних норм та правил поведінки. На підставі тих фактів, які у нас зараз є, ми будемо аналізувати, виробляти проєкт рішення з тим, щоб далі ця робота проводилася ефективно в наших навчальних закладах. До речі, незабаром Верховна Рада України має прийняти законопроєкт щодо реорганізації сфери професійно-технічного навчання. Згідно цього документу, планують скоротити деякі спеціальності. Їх обирали за даними центрів зайнятості, до яких на облік стають випускники профтехів відразу після отримання дипломів. Але представники департаменту знайшли вихід із ситуації. Як приклад наводять програму проведення практичних занять одного із львівських училищ. З одного боку це студентська столова, а з другого боку це елітний ресторан. Розумієте, да? І готують саме учні. Тому ми чекаємо від нового закону можливості нарощувати саме виробничі процеси. І хоча сфера підготовки робітників харчової галузі не з найкритичніших у списках центрів зайнятості, подібну практику можна застосовувати до будь-якого навчального закладу. Для цього лише потрібні відповідні законопроекти. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно до міського департаменту освіти надійшов анонімний лист скарга на дитячий дошкільний навчальний заклад номер 68. В ньому повідомляється, що у дитячому садку не дотримуються норми навчання та догляду за дітьми. Наша знімальна група вирішила перевірити, на що ж саме скаржився анонім. У вересні поточного року співробітники дошкільного навчального закладу номер 68 виявили, що над одним з корпусів почав протікати дах. Про це одразу повідомили департамент освіти міста. Опісля був складений проект робіт та підписано контракт з будівельною фірмою, що вже наприкінці вересня розпочала працювати на об'єкті. На час виконання ремонтних робіт керівництво дитячого закладу змушено було 2 групи середнього і старшого дошкільного віку, що знаходились у постраждалій частині приміщення, об'єднати з дітьми паралельних груп. Родители к нам не подходили, но мы стараемся, и воспитатели, и мы объясняем родителям, родители соглашаются, что это временные неудобства, что совсем скоро это все закончится, что ремонт будет, но зато будет крыша у нас целая, хорошая, и никаких жалоб к нам и со стороны родителей не было. Будівельники, які ремонтують дах, 8 років тому вже змінювали крівлю на одному з корпусів дитсадка та виконали роботу належним чином. Цьогорічний ремонт планують завершити до 1 грудня. Для максимальної безпеки дітей корпус, що ремонтується, повністю ізольований зсередини, а ззовні – відділений від основної території садочку. Жалоб у нас і претензій к ребятам нету. Ребята працюють і в вихідні, і в праздничні. Всі матеріали, все їм поставляється вовремя, как бы, ну, все виконується, как бы, все йде в процес, робочий процес. Навіть коли був дощ у нас, вони півдня просиділи, коли закінчився дощ, а потім вони вийшли на роботу, тому що ребята розуміють, що тут діти, що це треба зробити все дуже швидкими темпами.
За словами працівників дитячого садка, зараз у суміжних групах знаходиться близько 35-37 дітлахів. Але було зроблено все для фізичного та психологічного комфорту дітей. Перенесені індивідуальні ліжка, матраци та шавки. Діти навчаються окремо зі своїми вихователями, повністю налагоджений навчальний та виховний процес. Катерина Лисюк, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Перший випадок африканської або свиної чуми зареєстровано в Радіївському районі Миколаївської області. Зараз там вжито всіх необхідних заходів, аби не допустити поширення вірусу за межі району, а мешканцям потрібно серйозно поставитись до закликів здавати тварин на утилізацію. Тваринництво в сільській місцевості, особливо в приватному секторі, є чи не основним засобом заробітку. В приватних господарствах, як відомо, перевагу надають вирощуванню свиней. Хрюшки годують і родину, і кошти дають заробити. Тому звістка про виявлення у Врадівському районі вірусу африканської чуми стала як грім серед ясного неба. На сьогоднішній день вже лабораторно київським дослідницьким інститутом підтверджен факт заболівання африканською чумою свиней. Что это для нас значит? Ну, с одной стороны, слава Богу, этот вирус не несет никакой опасности ни жизни, ни здоровью людей. Но с другой стороны, что очень плохо, на сегодняшний день в мире вакцина от этого вируса не придумана. Поэтому единственный способ борьбы с этой болезнью – это локализация очага, полное перекрытие очага заболевания и полное уничтожение в очаге заболевания всего поголовья. Згадаємо таку ситуацію в сусідній Росії. Збитки від африканської чуми становили величезну суму в доларах. Страждають у фінансовому плані як фермери, так і держава, яка витрачає великі кошти на виплату компенсацій. В Україні це 26-й випадок з початку нинішнього року. Від росіян чума перемістилася до Білорусі і вже звідти дикими кабанами була занесена в Україну. Мешканцям Врадіївського району доведеться змиритися з ситуацією. К сожалению, некоторые люди все еще питают надежды, что может быть это не тот вирус, что может быть как-то можно будет не сдавать свинину. В любом случае выбора другого нету. Придется принять то, что есть. Действительно, все поголовье свиней во Врадиевке необходимо уничтожать. И здесь людям, я думаю, надо не поддаваться на провокации, потому что есть такие, скажем так, призывы не пускать во дворы, не сдавать свинину. В любом случае свиньи сдохнут, в любом случае свиней необходимо будет утилизировать. Разница только в том, что если человек, если государство приняло и самостоятельно умертвило свинью, то оно платит за нее компенсацию по среднерыночным ценам. На сьогодні створено штаб. У Врадівському районі виставлено пости ветеринарної служби та міліції. Підготовлені бригади для утилізації хворих тварин. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Долучитися до реформування системи юстиції в Україні може кожен бажаючий юрист. З цією метою на місцях проводяться конкурси на вакантні посади. У Миколаївському територіальному профільному управлінні такий відбір працівників проводиться вже вдруге. 20 вакантних посад потрібно заповнити в районних управліннях юстиції. Це керівники управлінь та їхні заступники з питань державної виконавчої і реєстраційної служби. Заяви на проходження конкурсного відбору написало 30 претендентів. На проходження іспиту приїхало 24. Це є другий етап проходження кадрової комісії. Ми оголосили конкурси на дуже велику кількість вакантних посад. Ми очікуємо, що ми отримаємо новий кадровий склад, нових людей, які забезпечать виконання реформ, що стоять перед Міністерством юстиції. Конкурс проходитиме у два етапи – перший – письмовий. Претенденти на вакантні посади, серед яких є і сьогоднішні керівники управлінь, повинні протягом години дати відповідь на 5 питань. Перша частина – це письмовий іспит на знання законодавства, як загального законодавства, яке стосується державної служби, так і законодавство, яке регулює відповідні сфери, тобто питання виконання судових рішень, питання державної реєстрації. Тобто, по великому рахунку, ми оцінимо рівень знань теоретичних тих фахівців, які претендують на заняття відповідних посад в районних управліннях юстиції.
Оцінювали відповіді за 5-бальною шкалою. Прохідний бал – 13, а максимальний – 25. Конкурсанти тягнули білети. Хвилюватись було від чого. Адже участь у другому етапі співбесіді гарантували тільки правильні відповіді. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. З квітня цього року Кабінет міністрів зареєстрував у Верховній Раді проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування та єдиних принципів нарахування пенсій. Уважаемые николаевцы, с 1 января 2017 года в Украине планируется введение накопительной системы пенсионного страхования, суть которой состоит в том, что часть обязательных взносов в пенсионную систему будут накапливаться на индивидуальных пенсионных счетах граждан. К участию в данной системе в обязательном порядке привлекаются молодые люди возрастом до 35 лет. Граждане от 35 до 55 лет могут добровольно принимать участие в накопительной системе. Ставка взноса в накопительную систему будет увеличиваться с каждым годом на 1%. Так, ежегодно, начиная с 2017 года, это 2%, и до 2022 года это 7%. Благодаря накопительной системе каждый участник сможет обеспечить себе достойную пенсию в будущем. Ведь теперь размер пенсии будет зависеть от индивидуальных накоплений каждого участника. Если у вас возникли вопросы, вы можете обращаться в Управление пенсионного фонда по месту жительства. У місті Ніжині Чернігівської області кінець жовтня асоціюється із багатьма знаменними датами і подіями. Проте 11 років поспіль найдовшим і найулюбленішим святом мистецтва є Міжнародний театральний фестиваль жіночої творчості імені Марії Заньковецької. Він проводиться на базі Ніжинського академічного українського драматичного театру імені Михайла Коцюбинського. Цього року фестиваль відкривали виставою Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру «Дерев'я умирають стоя». Сьогодні зранку наша знімальна група повернулася з відрядження, і ми пропонуємо вам наш матеріал. Міжнародний театральний фестиваль жіночої творчості імені Марії Заньковецької в місті Ніжин Чернігівської області став вже доброю традицією. Мистецький захід – простір для творчого спілкування, де творці вистав демонструють, а палкі прихильники театрального мистецтва відкривають нові горизонти пізнання прекрасного. Цього разу фестиваль триватиме із 27 жовтня по 3 листопада, і саме ввечері 27 жовтня фестиваль відкривався виставою Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру «Дерев'я умирають стоя». Традиційно фестиваль стартує 27 жовтня. Це день виходу Марії Заньковецької на професійну сцену у ролі Наталки Полтавки за одноіменним твором Котляревського 1882 року. І ця осінь не стала винятком. Всі з нетерпінням чекали на відкриття 11-го міжнародного театрального фестивалю жіночої творчості імені Марії Заньковецької. Білети на першу виставу акторів Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру були реалізовані ще задовго до урочистого дня відкриття. Ніжин – це моє життя. І цей фестиваль, я вважаю, що ніжинський глядач – це глядач дуже особливий. Я сьогодні говорив зі сцени, говорив правду. Тому що дійсно, бачите, глядач, він може пробачити все. Він бачить тільки гарне, тільки хороше. І тому це мій обов'язок – проводити цей фестиваль. Ну, не я провожу, проводить мій колектив. І тому це обов'язок, і кожного року, в минулому році нам взагалі забороняли його проводити. І тому це обов'язок мій, як жителя міста Ніжина, перед ніжинцями. Роботу колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру ніжинські глядачі сприйняли бурхливо і захопливо. Овації не змовкали протягом 15 хвилин. Артистам довелося неодноразово виходити на авансцену. Розгорнутий репортаж із відкриття 11-го міжнародного театрального фестивалю жіночої творчості імені Марії Заньковецької ви побачите у програмі Інги Коржевської «Я тут живу», яка вийде в ефір у п'ятницю 30 жовтня о 20 годині 10 хвилин. Павло Москальов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародний театральний фестиваль жіночої творчості імені Марії Заньковецької, місто Ніжин, Чернігівська область. Кубачинський орнамент, книгу під такою назвою, презентували в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Її автор – відомий майстер-кубачинець Расул Аліханов, який збирав неповторні орнаменти давньої культури. Кубачі – найбільший художній центр Дагестану. Давня назва цього аулу – Зирех-Гірхан, що в перекладі означає «виробники кольчуг». 6 століття – найбільш відомі кубачинські вироби зі срібла.
Для детального ознайомлення з неповторними орнаментами всіх видів і періодів розвитку складено альбом «Кубачинський орнамент» Расула Аліханова. І наразі Кубачі – це всесвітньо відомий центр ювелірного мистецтва, який славиться технікою гравірування срібла. Книга уникальна тем, что Кубачи является всемирно известным центром ювелирного мастерства. Известен, в принципе, он очень давно, с глубокой древности, но сейчас в мире наиболее известны это вот кубачинские орнаменты и изделия из серебра с чернью. Эта техника считается уникальной в мире. Видання надруковане накладом 100 екземплярів в одному з миколаївських видавництв і рекомендоване як научний посібник з метою популяризації дагестанської культури в Україні. Окрім ювелірної справи, здавна розвивались інші види художніх ремесел – різьблення по каменю і дереву, бронзове литво, карбування, виготовлення зброї, плетіння і ткацтво. Орнаментам дуже багато років. То, естественно, задача художника была все это собрать, чтобы представить и показать вот эту вот уникальную культуру. Потому что раньше считалось, что эти орнаменты заимствованы. Для того, чтобы доказать и показать, что кубачи и кубачинское мастерство, кубачинский орнамент является уникальным в мире, собственно, и был подготовлен этот альбом. Кубачинське мистецтво давнє, але продовжує захоплювати людей і в наші дні. Під час презентації книги була представлена також виставка виробів дагестанського декоративного житкового мистецтва – картини зі сховища обласного художнього музею імені Верещагіна, пов'язані з Кавказом. Кубачинське мистецтво – це мистецтво височайшого мистецтва. І рівних йому, ну, от, пожалуй, і по цій технології трудно знайти в світі. И вот это вот одна из таких вот, может быть, небольших ступенечек к изучению культуры вот этого уникального совершенно региона Кавказа, Северного Кавказа, Дагестана. Почесну відзнаку міського голови за заслуги перед Миколаєвом вручено голові Ради старішин Ради національних товариств області, голові обласного товариства земляцтва Дагестан Мураду Каймаразову. Саме за його ініціативи було перевидано, презентовано сьогодні унікальну книгу. В ході заходу пролунала національна музика та розповідь про історію і мистецтво Дагестану. Тетяна Гуменна, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини. Березанська колекція обласного краєзнавчого музею Старофлотські казарми сьогодні поповнилась унікальними старовинними артефактами. Археологи передали на зберігання мініатюрні статуетки, котрі знайшли у храмовому комплексі, збудованому на честь богині Афродити приблизно у 7 столітті до нашої ери. Колекція нараховує 3 теракоти – ритуальні статуетки. Це фігурки Афродити, бога Аполлона, фігурка голуба і частини черепахи, а також 2 богині у вигляді фігурних сусудів, котрі в стародавній міфології є основною атрибутикою Афродити. Вони на виді статуеток глиняних із 2 частин состоящих і, соответственно, покрытые краски, разрисованные древнегреческими красками, в древности, точнее, красками, и которые преклоняют колено перед Афродитой, которая олицетворяет возрождение природы как таковое. Статуетки виявили в ході розкопок у 1997 році. Тоді на острові Березань працювала експедиція на чолі з Володимиром Назаровим. В той рік вперше досліджували тепер вже відомий храм Афродити. Це 6 століття до нашої ери. Комплекс храм, який був возведений древніми греками на території Северного Причорномор'я, коли вони з Греції приплили до нас. І ці статуетки є даром жрецов і жителів острова Березань, Афродиті, якій вони поклонялись на острові Березань. 18 років ці артефакти зберігалися в Інституті археології, в сейфі. І лише зараз, завдяки співпраці археологів з обласним краєзнавчим музеєм, вони знайдуть своє місце у цих стінах. Незирая на то, что памятник изучаю достаточно давно, так сложилось, что в областном краеведческом музее материалов из Березани практически не было. С этой проблемой мы столкнулись, когда в 2012 году создавали новую экспозицию. Пришлось по пути показать частично львийские материалы, аналогичные, но очень обрадовались, когда появились первые березанские материалы в процессе монтажа экспозиции. Фігурки виконані в мекканському стилі, в якому простежується наслідування давньої єгипетським статуям. Вже найближчим часом артефакти пройдуть стандартну процедуру опису і займуть гідне місце в Березанській колекції музею. Наталія Якобсон, Сергій Ермаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Десь скорочують кількість робочих годин, збільшують число вихідних днів.
Десь вводять додаткові кави-паузи або дозволяють протягом робочого дня користуватися соціальними мережами. Японська фірма дозволила своїм співробітникам приносити на робочі місця домашніх улюбленців – кішок. Японська компанія з автоматизації бізнесу Ferrari Corporation запропонувала своїм працівникам вельми незвичайний спосіб поліпшити працездатність. Всім співробітникам дозволили приносити в офіс їхніх домашніх котів. Більше того, якщо у працівника нема кота, йому пропонується виплатити котячий бонус, якщо він погоджується завести собі вихованця. Таким чином, як свідчать представники організації, їм дійсно вдалося значно поліпшити атмосферу в офісі, адже тепер у працівників з'явився ще один привід для взаємодії. Ось такими були події четверга 29 жовтня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, аби день наступний приніс нам лише гарні новини. До побачення і тримаємося.